Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, і я Олександр, і це друга частина проходження фарм-симулятору на карті Ягодної. І так, їдемо до нашої ферми. Ну, в принципі, тут близенько. Але так і бить, проїдуся. Вчора був стрім, він був коротенький. Чому коротенький? Бо дуже щось слабо аудиторія на ньому збиралась. Зараз я поїду до свого сушильного цеху. Так, що в нас? 8 тисяч зерна і ще 8. Їдемо на поле. Там наймит на Ниві, ДТшка 75 і МТС. МТС продавати буду, бо трактор мені цей, іменно ця моделька не нравиться. Так, треба десь в сторонку від'їхати. Ніхто, думаю, тут не зачепить. Ось такий МТЗик. Там ДТшка в тому кінці. З п'ятикорпусним плугом ГАЗ 66. Тут Нива, мабуть, з повним бункером, я так думаю. Хоча, може, і ні. Так, треба Ниву заводити. Ждемо, хай висипле. І погнали молотити. Наймит хай все робить, я від'їду. А в принципі, куди я від'їду? Треба їхати висипати. Чуть трохи впав. Так, це ж теж моє все здання, це велике. Чуть по кущах їду, ой-ой-ой. Да, це ж все моє. Там, в принципі, можна прийти і все зробити з накло. Нажавши кнопку і він би сам наклонився. Але. Шихай сама може вивантажити. Хватає підйому прицепа. Йдемо до ДТшки. ПВН 5.35. Ну він його не може тягнути, гетяр, скажем, на всю. Але в принципі справляється непогано. Потужності двигуна не вистачає. Цей плуг для Т-150-го. Хоча я до Т-150, я думаю, і 6 корпусів можна.
Бачите, він так скажем, тяжко-тяжко їде. І димить як чортяка. Просто. Просто димить жесть. Під горку взагалі ведмедь. Так, я там нічого не по пропуску не роблю. Треба чуть до лівої сторони брати. Тягне нормально. Так, де наш МТЗ-ик? Ну, дієво теж 4 корпуса, це занадто. Але МТЗ передком, в принципі, якось ледь-ледь, але справляється. Як блокировку вимкнути і повний привод. Ну вже бачите, вже зовсім інша картина. Ні, ну в принципі да. Як старта на старті тільки бачу, так пробуксовує. Ну повезло, в МТЗ ще блокировка працює. Обично їх вона швидко. Конці дає. Зараз зовсім інша картина. О, хоча як передок підключаю, то починає вже їхати. Треба до Ниви під'їжджати, забирати зерно.
Що в мене тут з техніки? Сівалка, дискова, прицеп. До шишиги цього прицепа може чіпляти. Але ж висипати буде незручно. Да, все ж таки помішає він нам. Зараз подивлюся, який автомобіль. Хочу газона купити. Мабуть, зразу треба буде купити 53-го. На 130. На 130 кінських сил. Це вже, мабуть, 130-го зіва я не пам'ятаю, там 150 здається. 36 тисяч, ну, дорого. Да. Потім модулі буду встановлювати сюди. І, в принципі, що хоч можна встановити. Дві 130 зразу ж. З тим всім є. Але ж окремо модульний стой треба теж купляти. Або можна КамАЗа. Що ну з КамАЗами в мене тут не бідно. КамАЗи, Урали. Від старіших до новіших. А хоча я їх не включив у модах, але вони є. Так, що в нас тут там нуждається ізвість. Ну, мабуть, треба купляти розкидача і цієї ізвісті. Потім буде. Так. Тут такого немає, це значить я тут їх бачив. Да. Ні, це ж не для ізвісті. Ні, немає. Ясно, значить треба буде окремо його купити. Зразу візьму ось цього. 12 тисяч. МВУ-8. Так, закажу доставку на мій колгосп, щоб далеко не їхати. Не знаю, це 25-й, мабуть, не подужає. Двадцять п'ятий у мене новий. Поки що, взагалі, без царапинок і всякого такого. Це забагато, він буде важко, він не потягне. Хоча можна попробувати. Тягне якось. Полоску.
Треба ще пару мішечків купити. Так, це ж ізвість. Дешево щось, 400 всього. Так, скільки коштує? А, та вона і в принципі дешева. Я краще мішків куплю. Так, доставочку. Так. О, то їх є. Що є, то є. Добре, заповняє. А мені ж там Нива стоїть. Ще один бункер. Ну, трошки більше, бо пшениця вродила добре. Поле невелике, але вже, скажімо так, взагалі немало. Тон, мабуть, 5 на гектар. Щось Т-25 ледве тягне. Уже. Так, чи можу я хоч чуть-чуть підсунути цього мішка? Ну. Пхаю просто. Просто пхаю. Так, це вже останній, більш нам не буде треба. Ні, ладно, опир скорше тягати, да. А це вже для... Да. Він 25 кілометрів поки своїх набере. Двигун зразу. Бачу, грітись почав. 90 зразу, 100 градусів. Майже 500. Аби нашого їжака не задрипати. Так, я вже чуть би не загруз. Так, не треба. Ні, то по полю ще тягне. Ще як тягне. Може через те, що з горбика розогнався. Але колеса то щось взагалі скачуть. Як скаження. Не знаю, як то буде якось по кругу його поки що. Щоб розвертатись менше. О, тут зараз під горку можна засісти. Да, Т-25 не стоїть його брати, бо він... Воно ж то розкидається, а він не їде так, як потрібно. Зараз 20 має їхати, він не може 20 їхати. Сюди МТЗ-ка треба. Бо хоча б 40-ка, щоб бували, немає. І колеса такого буксона дають, бачу.
Орбика 20 їде, да. Так не може. Так, ізвісті в нас перед, ну, багатецько просто. Бачу, вже. Вже скоро закінчиться, а я тільки круга пройшов. На другий круг не хватить. Може б хватило, якби я там не буксував, а їхав по-людськи. Так, тут знов почалося. Ну, газуй, газуй. Не, знову бункер повний зараз буде. Хоть до кінця доїхати. Да, доїду. І якраз. Поїду цією стороною. Ні, мабуть, я не буду ці 25-м це робити. Він ледве тягає. Нива знову повна. Зараз поїду, висиплю з шишиги на нашу сушилку цього прицепа, і випуск буде закінчений. Тим, хто дивиться, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Коментарі пишіть, що ви хочете, які відоси бачити. Можливо, моди цікавлять. Можу дати ссылку на свої ж моди, взагалі на всі мої моди. У мене їх багато, і вони підібрані. І настроєні ціни на їх правильні. Все чітенько. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, всього вам хорошого, слідкуйте за каналом обов'язково і до побачення.